От Путін недооцінив українців. Київ твердо стоїть за рік після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це під час візиту до Варшави заявив президент Сполучених Штатів. Джо Байден відзначив важливу роль польського президента у допомозі нашій країні, а також подякував за прийняття рекордної кількості біженців. Анджей Дуда назвав візит президента Сполучених Штатів до Польщі сигналом відповідальності за безпеку Європи та світу. Під час промови Байден звертався до українців і до поляків, а ще до російського народу. Сьогодні я знову звертаюся до росіян. США та європейські держави не прагнуть знищити Росію, а Захід не збирається нападати на російський народ. Мільйони росіян хотіли б жити у мирі. Вони не є нашими ворогами. Ця війна ніколи не була необхідністю, це трагедія. Президент Путін вибрав цю війну. Кожен день, коли війна триває, це його вибір. Він міг закінчити війну одним словом. Все просто. Якщо Росія припинить агресію, припиниться війна. Якщо Україна припинить захищатися, це буде кінцем України. Богдан Цюпін із нами, це європейський кореспондент український з Української служби «Голосу Америки». Пане Богдане, вітаємо вас. Наші вітання. Вітаю вас з Варшави. Пане Богдане, а скажіть, будь ласка, насправді я собі не дуже пам'ятаю, а ви мене виправляєте раптом, що щоб лідер однієї країни приїздив в іншу країну, а говорив про третю. Я, власне, про те, що, ну, знаєте, почути про Україну в цей самий день двічі, це, звісно, круто, але наскільки часто лідери використовують саме цю риторику? І як на вашу думку, чому послання від Байдена Путіну не було? Чому він звертався до російського народу? Ще вірить в тому, що там хтось може знести Путіна з його крісла? Ну, спробуємо проаналізувати. Я думаю, що це не дивина, коли представник якоїсь країни в третій країні говорить про другу, скажімо так, якщо можна рахувати. Не забуваємо, що навіть якщо ми говоримо про цей період після російського вторгнення в лютому минулого року, всього лише за цей рік президент Сполучених Штатів вже двічі відвідує Варшаву, відвідує Польщу, так що це, я б сказав, показово, що саме тут про це говорить. Тобто, я думаю, що Польща відіграє таку важливу роль, і про це, власне, говорять і посадовці, про це говорять коментатори, що це є тим, можливо, найкращим місцем, у якому у Європі можна говорити про Україну. Польща отримала мільйони, прийняла мільйони українських біженців. Частина з них, кажуть, принаймні 1,5 мільйона залишилися, пробувають тут. Інші мільйони порухалися в інші країни. Багато навіть повертаються до України. І, можливо, це дуже важлива ознака впевненості, довіри до міжнародної підтримки України. Той факт, що, як кажуть польські прикордонники, зараз в деякі моменти більше українців їдуть з Європи в Україну, аніж виїздять з України. Так що я думаю, що на цю ситуацію можна дивитися так. Стосовно тих практичних моментів, так, які президенти можуть обговорювати потенційно, про що йде мова? Бо якщо Анджей Дуда називає візит Байдена сигналом відповідальності за безпеку Європи і світу, то повинні бути якісь наслідки, так, якісь рішення. На Бухарестській дев'ятці, можливо, або ж під час спільних розмов тет-а-тет між президентом Байденом, президентом Дудою, президентом Байденом, очільниками інших держав або ж європейських інституцій. Про що от говорять у Європейському Союзі сьогодні в плані того, якими можуть бути наступні рішення для єдності, як Євросоюзу, так, можливо, і НАТО окремо, так? Ну, я би насамперед звернув увагу на те, що саміти, промови такі, як була вчора від пана Байдена, до речі, також виступав і польський президент Анджей Дуда вчора ввечері тут у центрі Варшави біля Королівського палацу. Це все ж таки, як би сказати, це демонстративні, показові кроки, які є лише, можливо, верхівкою айсберга, тобто величезної роботи, яка проробляється, відбувається непомітно від камер, не обов'язково під прожекторами, під музикою і прапорами, як це було вчора тут у Варшаві. Видовищно, майже як рок-концерт, сказав дехто.
робота відбувається незалежно від цих показових елементів. І, зокрема, наприклад, сьогоднішня запланована по обіді тут у Варшаві зустріч американського президента з представниками країн так званої Бухарестської дев'ятки також є фактично радше демонстрацією, тому що так звана чорнова робота, вона очевидно відбувається за кулісами, відбувається на рівні планувальників, постачальників, міністерств, які вирішують, якими шляхами довозиться Україні допомога від Заходу, зокрема військова допомога. І знову ж таки варто наголосити, що Польща є ключовим транзитним пунктом, ключовою країною, без якої значна частина цієї допомоги для України була би проблематичною, коли говоримо про її постачання. Ви знаєте, пане Богдане, я не втомлюся сказати, що дуже дякую Польщі і полякам, що вони не кажуть нам просто дякуємо, що ви воюєте за нас. За те, що протягом найближчого тижня-два будуть леопарди, так офіційно повідомляють. Але якщо говорити про Бухарестську дев'ятку, ніяких сюрпризів ані від Польщі, ані від Чехії, ані від країн Балтії чекати не варто. Залишається Угорщина. Отут питання, як і про що буде говорити Байден, ваш прогноз, і Румунія. Особливо після того, як вони вчора призупинили діяльність російського культурного центру в Румунії. Угу. Що тут відбуватиметься? Мова про Румунію і про Угорщину. Ваш прогноз? Так. Вгадувати справа невдячна, але спробуємо просто проаналізувати факти, які ми маємо на цей час. Питання того, чи буде взагалі Румунія брати участь у цій зустрічі, у демонстративній зустрічі союзників країн НАТО на східному фланзі тут у Варшаві. Було питання до останнього моменту, скажімо, що вчора ввечері, коли до журналістів виходили представники американської делегації, чільні представники Білого Дому, то я принаймні одного з них запитував, хто буде від Угорщини? Тобто номінально Угорщина все ж таки у цій дев'ятці, Бухарестській дев'ятці країн, які межують з Україною, також країн Балтії, які межують з Білорусією і Росією. Особлива позиція Угорщини у групі цих країн, очевидно, викликає увагу. Угорщина фактично єдина з них не допомагає Україні військово. Більше того, навіть заявила, що не буде дозволяти використовувати свою територію для транзиту, не кажучи вже про власну допомогу. А коментарі деякі, які нещодавно пролунали від угорських керівників, зокрема ті, які лунали від угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, про те, що, як чули з Будапешта, йдеться про якусь там війну між слов'янами, до яких угорці не мають жодного стосунку. Це лунає взагалі настільки, що в таких країнах, як Польща, про це соромляться взагалі-то на серйозному рівні говорити. Я бачу, що до Варшави прибула президентка Угорщини. Таке враження, що прем'єр-міністра Віктора Орбана не буде, хоча побачимо по обіді. Радше Каталін Новак, президентка, яка має досить такі символічні повноваження в Угорщині, вирішує все ж таки в тій країні такі поточні питання урядування прем'єр-міністр. Каталін Новак також представниця урядової партії Фідес в Угорщині, так що це серйозний рівень. Які будуть, хто буде ще представляти інші країни, ми будемо бачити вже точно по обіді. Але очевидно, що коли йдеться про те, що Сполучені Штати допомагають Україні, про те, що Захід і НАТО допомагає Україні, і ключову роль у цьому відіграють держави східного флангу НАТО, держави, які межують із Україною, із Білорусією, із Росією, то показати єдність їхню, показати їхню готовність брати активну участь у цій допомозі дуже, дуже очевидно важлива. А позиція Угорщини, це така цікавинка і таке враження, що виняток справила, принаймні досі.
Пане Богдане, дякуємо вам за те, що долучились до марафону «Єдині новини». Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки», був на прямому відеозв'язку.